Всім привіт, друзі! Мене звати Олександр Мазуренко, і ви на моєму каналі. Позаду мене річка Десна, і це свідчить про те, що я приїхав знову спробувати половити плотву. Вже пройшло досить багато часу з мого останнього виїзду, 3 тижні, і приїхав перевірити, все ж таки ловиться вже плотва, чи так само лишився кльов по 5 штучок за день люди ловлять. Ви бачите, дорога до Десни непроста, проїхати на звичайній легковій машині у вас не вийде. Тиждень тому тут взагалі було все залите, тому місць просто навалом. Переді мною одна людина на ровері проїхала. Я прям бачу, як він спішив для того, щоб зайняти місце. Але все вільно, приїжджай собі, спокійно лови. Досить сильний туман. І на тому березі я чую, що є люди, машини шумлять і голоси чутно. Тобто люди є на Десні, щось намагаються зловити. А що взагалі ловиться чи ні, зараз будемо з вами розбиратись. Швиденько монтуємо наші снасті, мішаємо прикормку і пробуємо ловити. Сьогодні опариш різнокольоровий, піночка, кукуруза, мотиль, пінопласт, є все. Будемо пробувати, на що рибка відгукнеться. 112 грам годівниці стоять, це я спеціально закину, подивитися, чи як буде нести. І дальня, і ближня точка, все чотненько, все стоїть. Тому зараз вішаємо поводочки, чіпляємо насадки і пробуємо. Так, повідець зробив 0,14, більше метра, десь 1,20 м. Будемо пробувати так. І хочу спробувати кукурузку з одним опаріком. Побачимо, що дасть. А на другу спробуємо на ближню мотиль спінкою. І так будемо потрошки комбінувати і шукати ключ до нашої плотвички. Прикормка вже наша настоялася. Можна пробувати трошки кукурузки додавати в годівницю. О. І будемо бачити. Так, ага, бачите, вже я тут все зробив, поки забивав годівницю, вже збив кукурузу, присів на неї. Ну, спробуємо заново. Так, гачочки теж дуже-дуже маленькі. Гамакасо 14-го номеру. Чисто все-таки тендітні фідерні оснасточки. Не моя тємка, але плотвичку дуже-дуже хочеться половити весняну. Перші дні тепла у нас. Зранку ще був мінус біля води, хоча дома плюс 3 показувало. Дома показувало у нас плюс 3. Що, перший закид? Поїхали. Будемо, одна буде кліпсована, а другу будемо просто так пошуковим методом прокидати, шукати її. Може, так знайдемо. О, впало. Там поглубше трохи. Ну, але вода все одно впала. Набагато мілкіше тут стало, ніж було, коли я був навіть. А 2 тижні тому вода була отут.
де зараз ми сидимо. Бачите, почало нести. То я кинув, стояла з кормом. Несе. Побачимо. Поставимо трошки більше потім вагу годівниці. Якщо буде дуже нести. Крусі покльовки не було. Витягував, перезакинув цей, дивіться, а тут батончик. Ху-ху-ху, підходить. Сюда. Перший. Ось така вона деснянська весняна плотвичка. Дивіться, який гарний розмір. Це вже не та плотва, яку ми ловили 3 тижні тому. І з першого ж закида взяв, просто перезакинуться. І тут така гарнюнька. Клас, продовжуємо. До речі, це спрацювала дальня точка і насадка червива кукуруза. Кукурузка з одним опаріком. Там була натяжка і такий відстріл. Я думав, то течія. І не придав цьому уваги. А, бачите, це було все ж таки клювання. І потім тихенько стояла собі. Ну, зараз побачимо, це у нас закономірність, чи це у нас просто случайна риба. Ну, бачите, на мотильчика не хоче. Зараз перевдінемо теж на цей, на кукурузку і опариша. Блін, тягне. Я буду міняти груз. Ставить хоча б 120. Без повідця стояла собі норма. З повідцем і кормом несе. 112. Чекаємо. Наступні клювання. О, покльовочка, друзі. Не знаю, чи щось буде, але клювання було. І супер-супер далекої дистанції. Видиш, о, є. Є, друзі, є. Вже дає там, там бровка. А, сошла, походу. О, і тут, і тут клювання на другий. На другий теж клювання. Ну все, сошла. Бровку вперлася. Здається, вже нема нічого. Да. Взагалі, напевно, що мінус. Ні, поводок на місці, але риби нема. А була непогана плотвичка. Капець. А була непогана. Перезакинемося. Розумію. Не похоже. О! Все ж таки риба була. І лопнув повідець. Прям під берегом.
Вийшло сонечко, друзі, і так непогано вже потеплішало. Я навіть зняв куртку і одягнув жилеточку. Було два клювання на дві вудки, і два, один сход і один обрив. Під берегом обірвався повідець. Також ще обірвав дві снасті, потім наступні закиди і мінус дві снасті, поки зв'язався, от тільки-тільки закинувся, десь півгодини точно пройшло. І щось поки тиша, десь хвилину, дві тому закинув, і вже відгуки риби немає. Отак от, друзі, не зрозуміло, з яких причин. Воду ніби дали, ніби не дали, не зрозуміло. Вроді течія стала трошки сильніша, почала нести навіть 120-ку. Зараз поставив, 112-ки знову стоять. Я не розумію, як це так. Може, трохи дали воду і прикрутили, і вона перестала. Якщо ви в курсі цих штук, напишіть, будь ласка, в коментарях, обов'язково мені буде цікаво. Ви ж знаєте, я по класичному фідеру не суперспеціаліст, але мені подобається, виїжджаю, інколи щось виходить навіть зловити. Тому чекаємо далі на рибу. Погодка просто нереально крута. Але риба чомусь відмовляється клювати. І так дивлюсь, взагалі по березі ніхто не ловить. Ні з тієї сторони, ні з нашої. Сусіди зліва, тільки що підходив хлопець справа, стоїть від мене. Також каже, що нічого не ловиться. Якісь такі клювання, які в мене такі невнятні були, легенькі і все. Ну це місцева плотва. Ход ще не розпочався, або він вже й пройшов, ніхто нічого не в курсі. Не знаю, з ким не спілкуєшся, тільки що там з хлопцями в інстаграм переписувався, кажуть, так само були на Десні і нічого не зловили. Каже, одне клювання було за день. Так що я ще чемпіон, зловив гарну плотвичку, чекаю, може ще вона припливе. Ну це все одно, це місцева плотва, але вона дуже вибаглива, вона ще не почала жирувати. Треба її мовляти, щось постійно змінювати. І то я в житті насадки перепробував різні, перепробував дистанції і так далі. Більш там, де глубже, де мільче, думав, що вона буде виходити. І поки що без результату. Тому чайочок, бутербродики, пообідати і чекаємо далі на клювання. Так, друзі, поки я обідав, є покльовка була. Опа, сюди, чи назас. Ось такі ділішки. Сюди. Ну, друзі, як завжди, на диких водоймах це сміття, отак просто розкидане. Бачите, все, що завгодно тут навколо. Тут хоч люди скинули багаття, палили, скидали, але це не все. Тут вон пакети, серветки, пачки від цигарок і так далі, просто купа. То будемо збиратися додому, також візьмемо це все, позбираємо і вивеземо на смітник. Вон баночки з-під пива, пляшки пусті, пластикові. Вистачає. Бачите, дерева порізали, місця робили, бо не поміщалися, не було де стати, походу, різали тут все. Таке. Вода піднялась просто капітально. Я отут хотів ставити крісло. Ну, там все було. Вже під самий верх. Бачите, тут уже навіть каміння покрило. Це такий обрив тут. Ну, десь метр точно. З того берега вже люди стоять у воді. Бачите, машина в воді. Вон людина, крісло, все теж в воді. Там берег просто з річкою зрівнявся.
Я не знаю, як вони будуть виїжджати там. Вже всі навчені. Тут трошки вищий берег, бачите? А де низина така, там зрівнялася. Поки сидимо, чекаємо нашу жадану плотвичку. Хочу вам ще раз нагадати, користуючись такою нагодою, що якщо ви не знаєте, де придбати якісні речі на риболовлю і не тільки на повсякдення, на роботу, компанія Viviera – це наш український бренд. Топ якість за розумні кошти. Все є любе голубе. Від термобілизни до теплих зимових костюмів. От зараз такий флісовий костюмчик на мені і така жилеточка. Все від компанії Viviera. Посилання є під відео. Переходьте, дивіться і купуйте класні речі. Ще раз нагадую, за супер цінами. Ось бачите те, що я вам сказав. Вода дуже стрімко піднімається, і люди десь стояли там зранку просто на березі, вже машини і речі їх там плавають. Так що ось такі справи. Бачу, все більше і більше починають виїжджати, що вода ще прибуває, ще більше піднялася. І кльов, бачите, не знаю. Зазвичай, коли воду дають, кльов краще. А сьогодні щось виключило повністю. Було ще клювання одне холосте. І все. Поки що сидимо, ще чекаємо. Я все не втрачаю надії, що вона ще почне прокльовувати. Поки риба не клює, зробимо добре діло. Погуляємося, позбираємо сміття. Всякі стаканчики, пляшки з-під пива. Вивеземо. О, пляшка плаває. Глибина нормальна. Так, прогулятися, хоч трошки навести тут порядок. О. Вивозимо все. Берегу, трошки на місці тут купа сміття, оця, де лишили, і все вивеземо за свинюками, що невже це не можна так взяти, зібрати з собою і вивезти. Та ніби все, такого більш нічого немає, але все одно, бачите, пакет набрали. Ще тарілка така. І так ні багато, ні мало, бачите, ось такий повний пакет назбирали. Це тільки з одного місця. А таких місць тут просто сотні. Ну, одне прибрали. Друзі, ми прибирали сміття з вами, тут покльовочки були якісь невнятні. Ну такі дуже-дуже мляво, пух-пух і все, і опять немає. Сидів-сидів, чекав-чекав. Ну, давай. Я не знаю, лупани там, відстріли.
Загни. Не хоче. Є риба, друзі, ви знаєте. О, плотвичка. Плотвичка, ні, бачите, покльовка. І зараз розповім, що я зробив. Це вже не перше клювання, до речі. Бачите, тут повисла вона. Просто висіла. Зараз вам розповім, що робив. Є. Я в шокі. Здивований. Тут подача. І тут покльовка була. І тут покльовка. Можна перевіряти. Тут пусто. Тут, здається, пусто, да. Тут. Тут не засіклась. Так. Одразу зараз зашпулю. Покльовка була. Так, раз уже тут перезакидаюсь, розповідаю вам. Вода ж сильно піднялась, почав пробивати дно під берегом і знайшов тут приямок. Там якби трошки далі як коса йде, а тут приямочок такий. І почав кидати під берег, тому що вода піднялась, думаю, перевірю, може риба підійшла до берега, тому що їжі її тут набагато більше, і зараз вода піднялася, комфортніше тут пересуватися. І все це спрацювало, вже отримав це друге клювання. Перше я прозівав, ну і це теж думав, що прозівав. Але ні, рибка засіклася, все чітко. І по насадці, що зробив, ставлю два опариша і пінопласт. Звичайний білий пінопласт. Для того, щоб повідець довше падав до дна, і течія його трішки піднімала так само від дна. І бачите, це може і це спрацювало. Але тут приямочок знайшов, далі я кидав цю оснастичку. Риба все одно не відгукалась. А тут під берегом отримав вже два клювання і одну рибу. І хочу ще завести таку традицію. На минулій риболовлі на Коропові я залишив з помп, сховав.
І підписник аж через тиждень поїхав, знайшов його, скинув фотку, що дивіться, знайшов. Тому сьогодні знову буде сюрприз для вас. Хто подивиться це відео до цього моменту і буде приїздити сюди на Десну на риболовлю, це по гриби, проїжджаєте прямо і впираєтесь в ці місця. І зараз знайду точку, дивіться, ховаю фідергам, ховаю годівничку і ховаю тут от гачків. 3 чи 4 пачки, скільки тут їх? 1, 2, 3, 4. Різних виробників. Тут гамакацу, гладіатор, флагман. Коротше, ось такі подарунки ховаю для вас. Зараз побачу, де я це зроблю, прикидаю і обов'язково вам покажу. Приїздіть на риболовлю і забирайте, скидайте мені, що забрали. Так, дивіться, ось місце. Тут таке дерево. Бачите, підпалене багаття. Ось моє місце. І тут, так, ідемо. І тут така ямка. Бугорочок, пеньок такий. Бачите, ось тут. І така ямка. Ось кладу сюди все. Бачите, ось 4 пачки гачків, фідергам і годівницю. Отак. І зараз прикидаю це ще все, прикладу камнем. Ось, і прикладаю це каменюкою. О, ось так. Блін, видно, да? Хтось знайде не з підписчиків, так не можна. Треба надо гарно ще зробити, щоб тільки підписчики знайшли. Камінь такий нехороший. О, не видно має. О, дивіться, бачите, отак камінь. Все, приходьте, забирайте. І до нових таких схованок. Ну і заодно, дивіться, зібрав це скло, що тут бутилка була розбита. Ну, це дуже-дуже погано взагалі, тому що, окрім того, що діти якісь, люди просто можуть порізати, а ще є дуже багато тварин, які просто гуляють і можуть собі розрізати носа. Тому так сюди докупи все. Бачите, люди вже всі познімались. Там вже затопило повністю. От де трошки суші. А, це людина та, що виїхала на цьому джипі, перетирає свої снасті. Бачите, щоб забрати машину. Там же вон все. О, тут трошки по суші, люди собі ще кайфують, але виїжджають всім все одно. Зараз. О, тут водичка, вон. Перепливати треба. Той бус перепливав тут уже, отут. І для того, щоб на риболовлі у вас не було таких неприємних моментів, що ви приїхали на рибалку і не можете порибалити, тому що десь затоплено, або ви зачепилися і треба роздягатися, лізти в воду, зараз вам покажу одну дуже круту річ. І для того, щоб не було у вас неприємних моментів на риболовлі, коли треба лізти у воду, мочитися, роздягатися, коли вода ще досить прохолодна, також є вже досить багато водойм, де вейдерси треба для коропової рибалки. Такі як картар, де рибу 15+, а також чорного амура треба фотографуватися у воді і випускати тільки з води. Раджу вам мати в себе вейдерси. Я собі придбав ось такі крутезні вейдерси від компанії Gamakatsu. Зараз на них знижка в магазині Fish Fish 5000 гривень. Їх залишилось декілька пар, тому поспішай, якщо тебе зацікавило, переходь, дивись і купуй. Розкажу тобі декілька переваг цих вейдерсів. Вони дуже легкі, дихаючі. І саме головне, не треба докупляти окремо боти. Вони вже тут йдуть одразу, як забродний костюм, вдягнули і пішли у воду. Так, друзі, давайте, напевно, будемо відпускати наш супер улов сьогоднішній. Ні, ну оця перша, це вже батончик такий. Це гарна плотвичка, не хоче даватися. Це вже така порядочна плотва. Отака, щоб клювала. І штук по 20 хоча б, то було би супер. А? Яка?
Ні, ну ця гарненька, вообще суперово. Отака б клювала, було б бомба. Та й так, як є. Половили плотву, зробили подарунок вам. Хто забере, той забере. Почистили трошки наш берег, зробили природу чистіше, провели час біля річки, відпочили і гайда додому. Ці дві трішки поменше, але теж непогані плотвички, живенічки. Раз, іди, оп, перша. Давай, ні, ти менше, йди сюди. Капець, не можна зловити. Друга. Йо, полетіла. І наш трофей. І трофейчик наш сьогоднішній. О, це вже плотвина така гарна. Іди. Буду збиратись додому. Дякую, що подивилися це відео. Обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, сподобалось вам чи не сподобалось. Прибирайте за собою сміття, якщо є можливість, прибирайте за всякими свинями сміття, якщо є куди забрати, вивезти. І слава Україні, до нових зустріч, пока! Що, друзі, хтось хоче ще на Десну їхати? Ось такий заїзд. А ви вже самі вирішуйте. А так, дорога. Це вже, бачите, дорога. Це все розлилось. Ось тако. І сплошняком в річку.